Місто, яке стало символом сталевої незламності українських воїнів – Маріуполь. Важкі бої спочатку на околицях, а потім вже і на його вулицях в оточенні. Кругова оборона і відхід до промислової зони, яка продемонструвала «Азов – сталь». В останні тижні березня 22-го українські сили оборони відійшли до цього заводу, щоб далі тримати оборону і нищити ворога. А виконавши поставлене завдання, за наказом вищого керівництва здались в полон, аби зберегти життя особового складу. Про найдраматичніші сторінки в історії спротиву російської агресії розкаже Єлизавета Яковлева. Це кадри короткого документального фільму, знятого бійцем Дмитром Козацьким із позивним «Орест». Назва «Останній день на Азовсталі». Доба, якій передували 86 днів героїчної оборони. Кілька сотень бійців, які утримували величезний металургійний комбінат, стали символом українського спротиву. Я ніколи не забуду тюльпани на Азовсталі. І смак тих ліпьошок, знаєте, котрі готувалися там на Азовсталі. А на Азовсталі вже і закінчувалася зброя, набої закінчувалися. Ну, то, що з їжею були проблеми, то не секрет. Ну, от, хлопці гинули. Початок березня 2022 року. Маріуполь, місто з населенням у півмільйона людей, одним із перших приймає удар ворога. Російські танки вже у місті. 16 березня дві ворожі авіабомби падають на будівлю Маріупольського драмтеатру, де мирні люди ховалися від ворожих обстрілів. Сотні загиблих, сотні поранених. Вони просто хотіли вижити. Вони просто сиділи. Старики, жінки, діти. А я кажу, що це за бомбу? Бо до Азовсталі ми вже звикли. Весь час заходив літак і кидав туди, кидав. А тут такий землетрус, що я почув, що це десь поруч. Я почула літак дуже низько, потім оцей бомб, і ми йшли, поверталися, і я побачив, що дах театру лежить на площі. З 18 березня починаються бої за металургійний комбінат «Азовсталь». Завод загальною площею 11 квадратних кілометрів став єдиним укриттям і для військових, і для цивільних. Родились ми великої години з пожежі і полум'я вогнів. 25 квітня оборонці Маріуполя остаточно відійшли до Азовсталі. Почалася глуха оборона. Доводилось працювати по 20 годин з паралізованою рукою. Мені, в принципі, не було коли жаліти себе і думати про те, що як шкода помирати молодою. Росіяни значно переважають і за кількістю, і за озброєнням. На Азовсталь скидають важкі авіабомби. Щоб наші захисники продовжували триматися, на завод-фортецю відправляють рятувальні місії. Гелікоптерами доправляють на медкомбінат їжу, воду, медикаменти. У середині травня командування Збройних сил України віддає наказ. Для того, щоб зберегти життя військових і цивільних, наші захисники мають скласти зброю і добровільно вийти з території медкомбінату. 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Тоді з Азовсталі вийшли приблизно 2,5 тисячі людей. Частину з них уже вдалося повернути під час обмінів полоненими. Слава Україні! Героям! Але й досі сотні тих, хто 86 днів героїчно тримав оборону Азовсталі, залишаються в російській неволі. Де, в якому стані за 2 роки було тільки декілька разів інформація, і тут загалом, що бачили в тому місці, в якому стані, нічого не бачили. У різних містах України та за кордоном зараз регулярно проходять акції на підтримку полонених азовців. Рідні та друзі виходять на вулиці, щоб нагадати світові, країна-агресор продовжує утримувати тих, хто навесні 2022-го не зламався серед бетонних стін Азовсталі, беручи на себе удари рашистських бомб. Не мовчи! Не мовчи! Полон вбиває! Полон вбиває!
Євген Онопрієнко, Єлизавета Яковлева. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».